І докладніше про міграцію та виклики, з якими українці стикаються за кордоном, поговоримо далі з виконавчою директоркою громадської організації «Європа без бар'єрів» Іриною Сушко. Доброго ранку, пані Ірино. Доброго ранку. Отже, ООН звітує, що з початку війни в Україні близько 4 мільйонів українців зареєструвалися для тимчасового проживання у країнах ЄС. Проте варто розуміти, що велика кількість тих, хто покинув Україну, це вразливі верстви населення. Чи можливо оцінити кількість фактично трудових мігрантів? Тобто, який відсоток зміг працевлаштуватися в інших країнах? Насправді це питання є складним, тому що статистика, яку сьогодні все-таки намагається проводити Європейський Союз і його країни-члени, вона є загалом повільною, і ми можемо лише називати ті, скажімо, країни, які сьогодні тримають пальму першості по прийому українських громадян. І ви згадували про Польщу. Так, дійсно, більше 1 мільйона громадян отримали ідентифікаційний такий номер, який називають ПЕСЕЛЬ. Із них, наприклад, 670 тисяч громадян працездатного віку. Звичайно, що ці люди будуть намагатися залишатися якомога довше, особливо враховуючи зимовий період, який у нас буде, швидше за все, дуже непростим із викликами. Водночас треба згадати про те, що 90% всіх тих, хто зараз перебуває за кордоном, і зокрема у Європейському Союзі, це, власне, є жінки, це є мами з дітками. І тут дуже важливо розуміти, що, власне, змінилась статева структура нинішньої міграції. І, відповідно, країнам-членам Європейського Союзу необхідно буде, по суті, адаптувати ринок і створити, відповідно, робочі місця для цієї ситуації. А це буде непросто, бо ми спостерігаємо за ситуацією в різних країнах, де перебувають українці сьогодні. І ми бачимо, що, на жаль, не в усіх випадках, далеко, я би сказала так, не в усіх випадках, наші жінки, які мають гарну фахову освіту, можуть влаштовуватися відповідно там, де вони могли би бути корисними. І тому дуже важливий зараз момент, на який хочу звернути увагу, враховуючи те, що Україна сьогодні є кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Ми сьогодні, висловлюємо своє побажання і рекомендуємо українській владі і Європейському Союзу думати про те, щоб працювати над довгостроковим рішенням про відкриття так званої четвертої свободи. Це якраз і є оце право на працевлаштування, на вирівнювання, скажімо так, оцих стандартів, зокрема там освіти, диплому і так далі, щоб це був не лише і не стільки гуманітарний крок з боку Європейського Союзу, але це було стратегічне рішення. Скажіть, а наскільки великі шанси, що ці люди, які виїхали, що вони можуть повернутися додому до завершення війни? І чи є розуміння, як багато українців, навпаки, якщо відкрити кордони, поїдуть з України? Ну, це чоловіків передусім стосується. Так, це питання надзвичайно складне, але тим не менше ми повинні над ним, скажімо так, міркувати вже зараз. Насправді, на оцю динаміку, на мобільність українців будуть впливати багато чинників. В першу чергу, ще до війни, до речі, ті українці, які прийняли для себе рішення, що вони хочуть виїхати за кордон і там залишитися, на них впливав, до речі, чинник стабільності, чинник, скажімо так, захисту, там, прав, свобод і так далі. То зараз, вочевидь, що буде найбільш таким критичним чинником, який впливатиме на кінцеве рішення тих, хто там зараз перебуває, це питання безпеки. І відповідно, відповідаючи на ваше питання, чим швидше в Україні буде стабільна ситуація, тим більше громадян будуть готові повертатися. Також важливий, дуже важливий момент. Я не впевнена в тому, що багато українців таки залишаться в Європі.
Європейському Союзі, навіть якщо кордони відкриються, чоловіки приїдуть. Чому? Тому що вже за певними спостереженнями є, скажімо так, бачення того, що не всі ті стандарти і умови життя, які сьогодні є в Європейському Союзі, українцям близькі або вони готові їх розподіляти. І особливо важливо ще буде, ну, скажімо, впливати на їх рішення, це, власне, політика кожної з окремої країни-члени Європейського Союзу. Іншими словами кажучи, настільки ці країни будуть і далі готові бути гостинними, да, і створювати належні умови для українців. Пані Ірино, ще хочете поговорити про такий феномен, який ми зараз бачимо, коли виїжджають не лише громадяни країни, на яку напали, а й громадяни країни, яка, власне, напала. Ми бачимо величезні черги росіян на кордонах. Вони намагаються втекти від мобілізації. На вашу думку, чи можуть вони становити загрозу для країн, куди вони їдуть? Ви знаєте, я якраз належу до тих експертів, які і ініціювали, і підтримували ідею і президента, і влади про те, щоб Європейський Союз обмежив мобільність для громадян ЄС, не лише, скажімо, там для олігархів чи певних категорій, але для всіх громадян. І ми знаємо про те, що, на жаль, ця внутрішня дискусія в самому Європейському Союзі, вона поки що призупинилася. І лише десяток країн Європейського Союзу сьогодні як і починали цю політику обмежень, так і її притримуються. І, власне, і тоді, і зараз я кажу про те, що перебування громадян Росії на території ЄС може становити певну небезпеку або загрозу саме через те, що ми бачимо всі сьогодні, якими можуть бути громадяни Росії. І відповідно, вже сьогодні, я знаю, в мене дуже багато партнерів і у Грузії, і в Вірменії, і в Казахстані, які говорять про те, що якщо ще перші оці приїзди громадян Росії сприймалися, ну, я би так сказала, толерантно, то вже сьогодні, ну, це є, я би сказала, хвилювання і навіть паніка в громадян стосовно того, що буде далі, коли, ну, велика кількість росіян, скажімо так, сконцентрується, да, в окремих там містах тих країн. І я знаю, що вже сьогодні, ну, вже навіть кілька днів, як, власне, країни виставляють певні фільтри, які будуть обмежувати приїзд росіян в, ну, країни, наприклад, Східного партнерства. Але при цьому Європейський Союз до кінця не визначився, все ж таки, чи він буде відкривати двері для росіян, що тікають від мобілізації, чи ні. І тут дуже важливим є сьогодні оця дискусія, яка розгорнута в Європейському Союзі, про те, що з одного боку треба, щоб домінувало там право на захист, на притулок, і відповідно треба приймати цих громадян, бо це означає, що відповідно ці люди не потраплять на фронт і, відповідно, не прийдуть в Україну зі зброєю. А з іншого боку, є точка зору, що навпаки, не треба пускати цих людей, які не згодні, тому що цю незгоду вони повинні артикулювати і заявляти про неї саме в Росії, в Російській Федерації, відповідно, поступово змінюючи режим. Тому на сьогоднішній день ця дискусія, оці дві шальки Терезів ніяк не переважать одна одну. Ну, до речі, щодо фільтрів, то от Єврокомісія рекомендувала країнам ЄС не приймати від росіян заявки на візи, подані в третіх країнах. Що означає це рішення? Як ви можете прокоментувати його? Ну, насправді ми знаємо, що деякі країни, як треті, не мають, скажімо так, візового режиму з Європейським Союзом. І теоретично йшлося про те, що якщо, ну, громадянин Росії може отримати в цій умовній третій країні візу, і відповідно потім може перетнути кордон Європейського Союзу,
то відповідно йшлося про такі обмеження. Також, до речі, дуже важливим, що все ж таки деякі країни Європейського Союзу продовжують видавати візи для росіян, але з цим не згодні ті, хто ініціював обмеження, ну, тобто і Польща, і Чехія, і Латвія, і Литва, Фінляндія. І, відповідно, вони не згодні саме через те, що коли громадянин отримує шенгенську візу, багаторазово це ж означає, що така особа може подорожувати всією шенгенською зоною. І це, знову ж таки, небезпека, тому що всередині вже шенгенської зони не можна контролювати, по суті, переміщення цих осіб. І тому, відповідно, поставало часто питання в цих дискусіях, що ми не хочемо закривати внутрішні кордони шенгенської зони, тому краще все-таки на певний час обмежити видачу віз. Тим більше, що це питання, я би так сказала, тимчасового регулювання. Пані Ірино, я вам дуже дякую за ці пояснення. Нагадую глядачам, це була Ірина Сушко, виконавча директорка Європи без бар'єрів.